Всіх вітаю з прийдешніми святами вас з Різдвом Христовим та Новим Роком. Починаємо та продовжуємо серію відеоуроків, які у нас були пов'язані і будуть пов'язані з відтворенням будівлі пам'ятника архітектури та містобудування в місті Одеса, використовуючи метод архітектурної фотограметрії та утриманої хмари точок в програмі Reality Capture. Ось випливайки, де ви можете передивитися минулі частини, де я про це розповідаю, як я це отримав, я маю на увазі хмару точок, і як її далі використовувати. Як ви вже бачите, на матеріал, який зараз вам демонструється, і декілька наступних серій буде присвячено саме етапу моделювання та створення моделі пам'ятника, на прикладі програми Archicad, починаючи із загального об'єму та закінчуючи створенням різних деталей та декору. Подивимося принципи першочергових дій, які пов'язані з налаштуванням інтерфейсу, шарів, графічних замін тощо. Також будемо зупинятися на деяких цікавих, нетривіальних методах моделювання за допомогою таких інструментів, як балка, колона, складний профіль, створюючи за допомогою них карнизи, лиштва, сандрик, ширинки, руст, карнизна лопатка, ковані елементи та багато іншого. Попереджаю, що не завжди буде емоційно та постійно щось таке новеньке, десь буде доволі нудний процес, але все це є складовою кінцевого результату, який ми з вами отримаємо. Звісно, такий метод, особливо тими інструментами, якими я користувався, я маю на увазі там телефон, руки, ноги і тому подібне, не можна назвати супер-мега точним. Ви далі це побачите на деяких моментах при створенні деяких елементів, де мені прийшлося спиратися окремо на фотографії, які я робив або знайшов в інтернеті, та таке, знаєте, як внутрішнє архітектурне відчуття. Розумію, що це може виглядати не дуже серйозно з точки зору такої проєктної діяльності, адже ця робота має бути виконана доволі точно для подальшого реставраційного саме проєктування. Але я і демонструю і за допомогою програми, що це можна робити практично і можна використовувати для, наприклад, передпроєктного аналізу, проєкту презентації, конкурсного проєктування та проєкту концепції адаптації пам'ятника архітектури під сучасні умови. Тому буду дуже вдячний за коментарі, рекомендації, критику та побажання. Не стісняйтесь, пишіть, питайте, ще раз говорю, коментуйте активно, ставте лайки та поширюйте саме цей контент задля спільної мети збереження культурного коду нації. Насолоджуйтесь. Так, починаємо наш процес. Через файл взаємодействия імпорту блокоточок ми завантажуємо те, що нам потрібно. Так, потім коли я вибрав той файл, який мені необхідний, це в розширенні нашому XYZ, я підтверджую, создайте, розмістіть. Він трошки думає, як і що йому потрібно. Бачите, що відсотки почали прозавантажуватися, але для цього потрібен певний час. Ми можемо розмістити на початку координат проєкту наш хмару точок, можемо вказати початок. Давайте перший варіант. Тому що у нас, в принципі, коли ми відкриваємо файл, ми бачимо перед собою такі от моменти. Зараз ми з цим теж попрацюємо. Але, так, далі, переходимо в об'єкт і клікаємо десь по центру тут. Так, не то. Зараз заходимо. Ще раз заходимо, 2 рази клікаємо об'єкт. Так, бібліотека. Зв'язані бібліотеки. Тут у нас створюється папка, до речі, з нашим файлом хмари точок. Клікаємо 2 рази. Ще раз. І от наша модель. Наша остання модель. Так, тут одразу замініть діапазон показу на плані етажа, тобто верхній давайте буде у нас 25 тисяч, нижній теж у нас нехай буде там 5 тисяч. Після цього можемо розмістити. От у нас розмістився наш елемент. Так, ці всі фасади видаляємо. Так, вибираємо його, F5. Дивимося на нього. Чомусь у нас він 2 рази. Так. Є. Це те, що нам потрібен. Ще раз давайте його. Діапазон, тут змінений діапазон. Все, ще раз на нього дивимося, все нормально. У нас щільність непогана, все нормально виглядає. Так, далі давайте ми зробимо фасад. Я зазвичай розрізом користуюсь. Зробимо, наприклад, цей фасад і цей фасад.
Значить, тут у нас що? Я хочу з вами зараз з масштабом трошки попрацювати. Я вам про це говорив, і давайте ще раз повторюся. Значить, зрозуміло, що програма, особливо, як може у вас один фасад ви робили, і у вас все нормально. У мене, наприклад, два фасади, там були перерви, тобто були певні моменти, які перешкоджають правильному відображенню цього всього. Тому я говорив, що потрібно, окрім самого сканування, фотографування цих всіх моментів, потрібно зафіксувати для себе якийсь розмір, якийсь статичний і тому подібне, до якого ми можемо прив'язатися потім, перевірити його. Той результат, який у нас вийшов, дійсно він відповідає дійсності, да, масло масляне, значить, відповідає справжнім розмірам. Наприклад, в даному об'єкті я поміряв оцей от елемент. От він у нас. Давайте червоним кольором його. Це, до речі, можна порядок отображення на задній план, щоб він, якщо вибираю лінію, то щоб вибиралась лінія. Так, червоним, наприклад, кольором. Вона повинна насправді бути. Зараз вона у мене 23-21 на 2 метри 300 мм. А повинна бути насправді 1600 мм. Тому тут не страшно. Значить, так як ми не можемо зробити цю поправку в Reality Capture, ми можемо це зробити тут. Відповідно, вона не буде ідеальна там, до міліметра, хоча не знаю. Може і бути. Але, зрозуміло, така варіативність, такий проміжок, це великий. Погодьтесь. Значить, пишемо тут 1600 мм, значить насправді така повинна бути висота. Йдемо сюди, у нас тут є якраз параметри масштабу одиниці зміряння, вони, до речі, при збереженні цієї моделі і були в самому Reality Capture. Ми там вже не змінювали, ми ж не знаємо, які нам значення потрібно вписати. Ми тут вже знаємо, або будемо знати, підбирати, можна так сказати. Значить, що у нас є? У нас, це ми не нічого не змінюємо, так і залишаємо. Значить, масштаб моделі по таким значенням, можна сказати, зараз це 100%, 100, таким чином. Воно відображується після того, як от ми зберегли. Значить, тут ми повинні щось з вами зробити. Обов'язково включити, об'єднуючи ці всі масштабні пропорції по всім трьом осям, і виставляти якесь значення, щоб досягти цього зменшення, з 2300 на 1600. Значить, зрозуміло, що замість 100 ми пишемо меншу цифру, давайте 0,8 напишемо. Так, перевіримо, щоб везде було 0,8, добре. Так, дивимося. Ще ні, значить можемо перемістити лінію сюди, я таким чином це роблю. Ні, ще потрібно. Давайте напишемо 0,7. 0,7. Так, переміщуємо цю лінію. Майже, значить, можемо написати не 0,7, а 0,68. Давайте, 0,68. Так, дивимося. Багато, давайте 0,69 буде. В принципі, 0,69 нормально виглядає. Залишаємо цей момент. Тобто у нас зараз модель, яку ми масштабували, вона правильна. Тобто вона відповідає реальним розмірам, які є насправді. Тому ми з цією моделлю, з цим варіантом можемо рухатися далі. Перед тим, як почати, нам потрібно налаштувати певні моменти на самому початку нашої сцени. Тобто для того, щоб комфортно все це робити. Нам потрібно сформувати на основі того фінального завдання, тих фінальних структурних елементів, або не фінальних, просто структурних елементів альбому, для того, щоб нам зрозуміти, які у нас будуть шари. З них почнемо, зрозуміло. Нажимаємо Ctrl-L на клавіатурі, або тут внизу, там, де допоміжна така строка, у нас тут є параметри слоїв, параметри шарів. Нажимаємо, у нас виявляється така от у нас моделька. Не моделька, точніше, вікно з 3 вікнами. Є вікно з лівої сторони, це перелік комбінацій слоїв, тобто наші, я вже пояснював там на початку, до речі, давайте ще раз пройдемося. Значить, у нас є з лівої сторони, це у нас перелік всіх необхідних нам креслень, зазвичай так воно може інтерпретуватися, тобто креслення, завдання і так далі.
особливо там, де вони будуть відрізнятися між собою. Ну, зазвичай пишеться все. Навіть якщо три оці комбінації буде схожі між собою, майже ідентично. Тобто, навіть якщо так. В принципі, все прописується, кожне креслення прописується, як воно повинно бути. Тому ми теж це зробимо. Наприклад, якщо ці папочки нам заважають, я можу їх видалити з переносом на слой Archicad перенести. І у нас не буде ніяких папочок і слоїв, я це рекомендую робити, тому що робити свої, створювати свої елементи, не користуватися тим, що є, тому що воно, це ж шаблон, який відкриваєте, він монтований шаблон для всіх. Зрозуміло, що потім, коли ви вже впевнено користуєтесь цією програмою, у вас багато є варіантів, ви вже користуєтесь своїм шаблоном. Да? Значить, шаблон він зберігає всі налаштування, які є в сцені. Всі, не майже, а всі налаштування, де будуть розташовані вікна, де будуть розташовані графічні заміни, модельні види і так далі. Все це налаштовується саме тут. Значить, і ми дивимося, що там у нас буде по нашому фінальному альбому. Ctrl-L нажимаємо, і у нас є перелік, ще раз говорю, набір креслень, і це з лівої сторони, з правої сторони на слої. Поки що слої ми не чіпаємо, давайте з цим розберемося. Я можу все це видалити, оставити один, щоб був, да? І, наприклад, написати, у нас буде один, давайте українську, да, мову, реставраційний проєкт, там, 300, і у нас буде обмірний там, не знаю, фасад. Є. Далі, значить, що до нього буде входити, коли ми дивимося на нашу модельку, да? Тобто до нього будуть входити всі основні елементи, які у нас присутні. Тобто ті елементи, які будуть знаходити на слоях. Значить, давайте тут вони не видаляються, ми їх залишаємо. Я рекомендую те, що ви можете працювати як в новій версії. Якщо у вас, до речі, не так, то у вас буде отак. Я маю на увазі з 26 чи 5 версії з'являється вже в віді папочок, тобто з'являється новий демонстраційний вид цих шарів і комбінацій. До якоїсь там версії, особливо когось там 20-22, такого немає. Такого немає, є тільки перелік просто слоїв. До речі, це дуже удобно, коли є саме папочки, і папочки у нас називаються, і в папочках можуть бути папочки. Теки, да. Які якраз і нам будуть допомагати в певному моменті. Але це насичення, зрозуміло, ми не можемо зразу так все розписати, роздумати все це, зрозуміло, що воно буде далі все це насичуватися, особливо, якщо ми робимо це перший раз і не 10-й раз, тому ми не сильно знаємо, що там, наприклад, може бути наперед. Тому робимо по мірі накопичування. Значить, ідея така, що отут в наших папочках, да, ми можемо створити, створимо, да, new, чи створити нову папку, у нас створена вона, ми її можемо перейменувати, правою клавішою миші я нажав, і там пишемо, що у нас тут буде, там, не знаю, там, основний об'єм будівлі. Далі папка може стосуватися, наприклад, деталізації. Так і називаємо. Створюємо, тут можемо один перейменувати, тут у нас 2, значить, можемо таким чином, деталі, капслоком можна, деталі, тут це прибрати, наприклад. Так, ще раз створюємо там, створити, ще раз папочка, не тут, не так, неправильно, тут видаляємо її, удаліть. Тобто, щоб створювати такі заглавні, да, головні розділи, треба нажимати на це слово слої і нажимати на створити нову папку. Якщо хочете папку в папці, то ми вже нажимаємо на цей елемент, нову створену папку, і там вже нажимаємо. Тоді буде так вибудовуватися ієрархія. Так, створюємо, правою клавішою, об'єм. Це у нас буде основний об'єм. Тут вже будуть у нас якісь, не знаю, там, деталі, інші деталі, не знаю, потім можемо назвати. Я маю на увазі, тут у мене може бути якісь, я не знаю, там вікна, чи частина крильця і тому подібне, тобто нехай буде просто називатися інші деталі. Все.
Значить, заходимо тепер в папку основний об'єм. Основний об'єм. Так, зайшли. Далі, давайте створимо ще одну комбінацію. Так, це у нас, давайте копіюємо назву, ще раз новий. Створюємо, це у нас буде вже 2. Тут ми можемо залишити як є. Вже не обмірний фасад, а не знаю, там детальний. Нехай у нас буде детальний. Або просто деталі, фрагменти, не знаю, там давайте фрагменти обірного фасаду, да? Це роздвинути трошки можемо. Фрагменти обмірного фасаду, тобто це якби вже деталізовано більше буде. Тобто тут буде щось, чого не буде в першому, і навпаки. Так, значить, зрозуміло, що ще раз говорю, ми створюємо просто слої, потім їх назначаємо. Бачимо, не бачимо тут. Тут буде просто перелік слоїв в кожній папці. На основний об'єм у нас буде що? Значить, вибираємо його і создати слой. Буде там у нас перший слой. Значить, основний, давайте ОО буде, да? Там, то буде ОД, там, ІД. Таке маркування буде, да? Значить, основний об'єм. Можемо тут, до речі, з великої літери. Окей. Що не хоче? Основний об'єм. Що не хоче? Ну ладно. Значить, заходимо сюди. Основний об'єм перший. У нас буде, стіни, зрозуміло, стіни. Так, копіюємо, окей. Так, створити або там. Або дублювати. Можемо створити ще один. Так. Буде у нас, наприклад, тут можна так, а тут можна, наприклад, один сюди. Так, копіюємо. Вставляємо. Тут у нас буде вже 2. Це моя ієрархія, я так зараз думаю, може у вас буде по-іншому. Так, тут у нас буде стіни. Прописуємо основні елементи, да? Тобто, там, наприклад, там перекриття. Перекриття. Створюємо ще. Так, тут у нас вже 3. Одиничку, щоб ми залишали, щоб вона відповідала нашому першому маркуванню папки. Да? А це вже буде якби внутрішнє. Це у нас перекриття, що у нас там може бути колона, наприклад. Да? Не знаю, може бути. Може бути. Окей. Може бути стіна. Стіни, наприклад, профіль може бути, який ми можемо робити з вами. І так далі. Це, до речі, може бути ще в папці і так далі. Це можна працювати, це, скажімо так, вже буде залежати від певного, да? Ви зрозуміли, від певного вашого об'єкту і так далі, тобто насиченості, там профіль, наприклад, там і так далі. Поки що у нас є певні елементи, які ми з вами зробили. Наприклад, до речі, давайте зробимо, що папочка у нас буде, нова папка, це у нас буде окремо буде у нас 2D елементи. І тут ми створюємо слой, який там буде лінії, наприклад, да? І будь-що може бути. Лінії, окей, создати, штриховка, да, може бути. І так далі. Все, до речі, ми бачимо. Значить, тепер ми створимо, налаштуємо статус, який може бути статус. Да? Тобто, що всі елементи ми бачили поки що на всіх цих створених у нас кресленнях. Тобто, щоб тут у нас були всі, бачите, глазики включені. Заходимо сюди. Тут теж саме проставляємо всім глазики, тут теж. Обновіть обов'язково внизу, там де зелена така статус обновлення, така кнопочка, на неї обов'язково нажимаємо. Так, перевіряємо, що тут. Ще раз обновіть, обов'язково, бачите, перевіряємо, клацаємо на комбінацію і перевіряємо, що все тут зараз були
Оці всі наші, да, те, що ми хочемо бачити, щоб було все включено. 2D-елементи теж перевіряємо, ну, в принципі, все включено. Коли ми нажимаємо ще раз на слої, то тут у нас перелік всіх слоїв. Ну, це у нас папочки. У нас не слої, а, до речі, папочки. Слої це, да, у нас не папочки, шари це буде окремо, якщо ми будемо на цьому загальному слої, які називаються слої, да, шари, вони будуть або layers. Буде свої слої саме притаманні цій папці. А цій папці притаманні інші папки, ну та сама ієрархія. От те, що сіреньким, таким блідненьким таким кольором, це означає, що у нас поки що немає нічого в цих папочках. Ну все, в принципі, зрозуміло, все плюсики стоять, нажимаємо ОК. Все. Тепер, до речі, оце от елемент, його потрібно теж куди-то определити. Ми йому можемо навіть окремий, давайте, новий, нульовий. Креслення буде, значить, сканована модель буде. От. І, наприклад, воно може залишитися на цьому слої основний об'єм. І тут ми можемо створити теж нульовий, наприклад. Нульовий якийсь, да, слой. От, буде просто сканований елемент. Сканована модель. Сканована модель. Отак от воно буде. Все. Нажимаємо ОК. Тепер переходимо куди, основний об'єм, і вибираємо сканована модель. Все. Тепер вона знаходиться на цьому шарі. Ну і тут можемо перемикатися. Давайте обмірний фасад. Так, якщо таке вийшло, значить у нас щось... Ага, глазики у нас не включені. Щоб статус, обов'язково статус підтверджений був. Все, зараз буде. Так, у нас друга комбінація, обмірний фасад звичайний, да, і у нас все є. Так, це ми підготували з точки зору якби слоїв. Тепер давайте подумаємо і налаштуємо наші поверхи. Саме як ми будемо це робити. Ну, по-перше, у нас вже є якби за замовчень, да, якби перші 3 поверхи. Значить, давайте так, що у нас в моєму форматі, так, давайте лінії у нас будуть на 2D-елементи лінії. Штриховки у нас будуть на 2D-елементи штриховки. Вони потім, це все запам'ятається нашою програмою, так що ми вибираємо штриховку, бачите, вже запам'ятала прошле мої налаштування, тобто все нормально. Там лінії теж, бачите, лінії. Давайте полілінія, бачите, теж полілінія, окружність теж, сплайн теж, як воно все мене зрозуміло, ну і так далі. Інші ми поки що не використовуємо. Ну, бачите, ці всі інші елементи, вони ще на слой архікад, тому що вони якби не схожі на лінії. Ну, це, от, бачите, програма так автоматично все зрозуміла. Значить, що у нас тут є? У нас тут є поверхи. Так, тут у нас обираємо теж. Чому не бачимо зараз? Так, не бачимо, тому що я не включив в моїх оцих, значить, вікно, да? Панелі, проекти, проектні варіанти. От, тому я включив, і в мене все нормально є. Так, бачите, включив, з'явилося. Я цю панель залишаю, нехай вона буде. Можна трошки там звузити їх, щоб екран значить, сильно не заважало. Так, я хочу тут розріз, оцей от, йому зробити обмежену видимість. Десь до сюди. Цьому фасаду теж обмежена видимість. Коли ми перейдемо, трошки по-іншому побачимо. Ага, понятно. Ну, ладно, значить тоді отак от. Є. Тепер давайте виставимо правильні наші поверхи. Значить, рівень, я маю на увазі, наш рівень, який буде відповідати
нашому об'єкту, тому що тут трошки буде нестандартні моменти, я розкажу чому, як їх краще встановити. Аналогічно ви можете це зробити у себе. Я маю на увазі з тим, з певним поняттям, да, методикою, можна так сказати, виставлення цього нашого поверху. Значить, йдемо сюди, нажимаємо на якийсь там поверх, параметри і так далі. Перед тим я хочу зрозуміти, наприклад, мені поки що не зрозуміло, тіряються лінії поверхів, да, лінії оці проєктні, вертикальні. Я можу змінити, піти на розріз, параметри розрізу, і тут у мене є уровні етажей. І, наприклад, там, де у мене колір сірий, я можу замінити або на красний, або на червоний. Тобто або на червоний, або на синій. Так, тут, наприклад, теж я можу змінити маркери і тому подібне. Давайте з однієї тільки сторони нехай буде. В принципі, окей. Зараз воно, бачите, змінилося. Так, я краще бачу. Так, що ще? Можемо відмінити, якщо потрібно. І так далі. Так, далі, що я хочу? Хочу опустити, прийняти, де у мене буде 0. І його або підняти, або опустити, де у мене буде там мінус перший поверх і так далі. Значить, відповідно, що десь в цій зоні у мене може бути якраз оцей проєктний 0. Тут ми не звертаємо увагу, тут буде у нас інша трошки структура. Ми саме звертаємо увагу на безпосередньо наш фасад. Так, тут у нас буде десь 0, давайте, не знаю, там в цьому місці нехай. Це не точно, але припустимо. Я його підняв наверх, все, у мене сформоване. Далі. Що мені потрібно як потрібно формувати ці всі поверхи? Значить, перший поверх у нас буде, зрозуміло, всю висоту існуючого поверху, я думаю, десь до рівня, десь до цього рівня, до низу цього карнизу нашого. Тому десь так. Десь тут воно повинно бути. Далі, я думаю, що поверх можна зробити наприклад, до цього рівня. І далі, наприклад, поверх буде до верхніх цих башенок. Да? Десь так. Значить, буде перший поверх. Раз, два, три. І буде нижній в один рівень. Чому? Тому що, наприклад, що ми будемо бачити на поверсі першому? Будемо бачити, зрозуміло, вікно. Ми будемо бачити якісь елементи, які можуть потрапляти в переріз. Це якісь там карнизи, якісь ніші і тому подібне. В принципі, залишаємо так. Тому, значить, яка у нас висота? Можемо поміряти, да? Так. Значить, 3. Давайте, це у нас буде 2. Це у нас буде 1. І це у нас буде 2. Є, значить, 3. Значить, перший поверх у нас буде десь в такому діапазоні, значить, 5970 можемо собі записати, 5970. Другий 1650. Третій буде 3500. Нижній буде, це поки не сильно важливо, можемо зробити, давайте буде у нас до цього рівня. Хоча зрозуміло, що він йде нижче. Тому давайте ми не будемо робити, ми ж його взагалі зробимо. Там, не знаю, 4 метри, наприклад. Він точно йде внизу, а в цьому об'єкті це там взагалі ще більша висота. Так, ще раз даємо сюди, параметри виставляємо, значить, перший, помістіть под. Значить, перший поверх у нас буде 5970, другий поверх у нас буде 1650, третій 3500, і ще раз над ним створюємо, буде четвертий поверх якийсь, з висотою може бути, не знаю, скільки завгодно. Його існувати не буде, не буде існувати, але він буде відмежовувати оцей третій поверх. А так, третій, який нам потрібен, просто улетить в космос. Тут теж саме, ставимо, наприклад, нехай буде 3 метри нехай буде. Можемо збільшити, зменшити, це не важливо. Все, нажимаємо ОК. Зараз воно так, воно у нас, хоча трошки, бачите,
Воно чомусь змістилось. Ну, давайте ще раз його на собственний поверх. Ну, от щось таке. Все, у нас от сформувалися наші поверхи. Значить, давайте переходимо на перший. От. Свою картинку бачимо на другий, переходимо. А на другому ми не бачимо, тому що у нас наче діапазон там. Хоча ні, діапазон у нас є. Можна більше зробити. А чому не бачимо? Тому що я тут не включив, значит, не модель, а по отображению на плане разрезе не только собственный этаж, а на всіх етажах. Все окей, тоді ми будемо бачити на всіх поверхах. І саме той діапазон, який нам потрібен бачити. Да? Змінюється у нас рисунок, коли ми перемикаємося. Так, значить, що далі ми можемо зробити? Далі, в принципі, вже переходимо до наших основних елементів. Значить, з чого тут може складатися? Тут буде складатися з окремих стін. Тут десь будуть стіни, десь будуть стіни створені за допомогою менеджера профілів, особливо ці от кутові елементи, да? Гранчасті. Щось таке, щось буде видавлюватися, щось буде основною товщиною і тому подібне. Тому зараз, в принципі, приступаємо. Почнемо давайте з бокових оцих от елементів. Вони, в принципі, однакові на всіх, по всій довжині фасаду. Тому десь там, де ми гарно це бачимо, створимо цей елемент. Ми його створимо теж стінку, але замість основної стінки, яка у нас там є, да? Звичайно, ми зробимо її через многослойний сложний профіль. Тобто тут і многослойний, і саме складний профіль. Значить, по-перше, нам потрібно там полілінію, яку, давайте синім таким кольором, обрисуємо цей наш елемент. З чого почнемо? Тобто у нас нижні трошки, ну, якби, хоча я тут бачу, що да, давайте з самого початку його трошки можна підняти. Давайте 50. Це багато, 60. Давайте 65. Да, десь так. Так, значить, починаємо. Да, беремо полілінію і це все обмальовуємо. Так, я поки не знаю там, який буде. Так, тут для того, щоб все ж таки воно повторювалось і правильно повторювалось, тому ми залишаємо, як ми тут можемо, тому що якщо будемо обрисовувати, зрозуміло, що воно буде все різне. Нам потрібно, щоб все ж таки було однаково. Ми ж з вами і не просто повторюємо, ми з вами і проєктуємо одразу, тому якби ці сімейни потрібно нам якось так залишити певному. Давайте от що зробимо, давайте тут зупинимо. Так, це скопіюємо десь сюди. Так. Візьмемо, відріжемо топорчиком. Так, це видалимо і давайте його от сюди. Підтягнемо. І все, продовжую далі копіювати оці всі елементи. В принципі, воно більш-менш співпадає. Як повинно бути, тут ми не сильно бачимо, ну це відповідно від того, що наша камера не бачить ці елементи, тому що вона фасадно не знімає, тобто вона знімає з низької точки і тому подібне. Так, тут ми теж продовжимо це робити, ви просто дивіться
за тим, як це виконується. Так, ми з вами отворили перший стіновий профіль. Давайте в нього зайдемо ще раз, подивимося, що у нас. Нічого такого поки складного я не робив, значить, ще поки що цей слівник важливо, да, його теж робити, він зазвичай робиться в таких моментах, зрозуміло, щоб не було протічок. Значить, тут звичайним я просто штриховкою закрив ту зону, яка повинна бути стіною, тобто елементом масиву нашого.
Так, що я хочу зараз сохранити? Що я хочу зараз зробити? Матеріал хочу зробити і так, щоб ми все ж таки бачили окремо нашу модель, а не постійно з перетинанням хмари точок. Значить, у нас давайте так, що на нульова комбінація у нас вона буде відповідати за, тобто все разом, а в іншій вже комбінації будуть без цієї хмари точок. Тому заходимо в налаштування слоїв і тут бачимо, що тут у нас все таки залишається, от вже на цьому плані вимикаємо це от наше око навпроти сканованої моделі, ставимо статус обновлення, і тут також статус обновлення, оновлення, все. Тепер у нас будуть цей шар, ми не будемо його бачити на двох останніх наших комбінаціях. Нажимаємо ОК, все, ми це не бачимо. Бачимо тільки. Так, вид, давайте поки що без, хоча не упрощена, деталізована без тіней, так от, з показом контурів, окей, все. Так воно буде, значить, комбінація може трошки погратися з комбінації. Заходимо сюди, створюємо комбінацію. Поки що все, що ми робимо, повинно бути в нормальних, тут теж ми бачимо, бачите, тільки так, тут завершення було стіни. Так, що ми бачимо? Бачимо, щоб був одинаковий колір, штриховка і тому подібне. Поки що базово. Заходимо сюди в комбінацію слоїв. Тут у нас є вже пресети готових, створюємо свій, буде один. Там чорний контур, нехай буде чорний контур. Або давайте не так, давайте це буде модель. Перша модель нехай буде. Так, тут ми створюємо правило. Отут якраз ми будемо називати його, що правильно, да? У нас буде чорні, темні або чорні, да, чорні контури. Можемо теж. Давайте чорні контури. Штриховка. Окей. Так, заходимо сюди, 3 крапочки. Так, тут у нас, давайте тип лінії буде звичайний, перо у нас буде, нехай, таке буде перо, да. Это внешнего контура. Образець штриховки нехай у нас буде, значить, де воно у нас тут? Камінь. Зараз. От нехай така буде у нас. Теж можемо це, значить, фон у нас буде такий. Перо переднього плану буде тонкий чорний. Так, покриття, зрозуміло, ми поки що не робимо. Так, совпадає. Да, совпадає. Далі ми робимо, давайте, виберемо, що це у нас буде стіни. Давайте воно у нас буде, поки що, ще слой додати. І виберемо, що це у нас буде. Основний об'єм, давайте стіни профіль. Окей. Так, штриховка, давайте його... Туди заходимо, тут можемо перейменувати. Чорні, у нас давайте буде це стіни. Окей, це буде стіни. Все, бачите, воно все. Тепер тут теж поставимо, щоб у нас був чорний контур. Все, тепер у нас все правильно. Тепер зробимо матеріал. Матеріал, йдемо в наші кісточка, да, покриття. Давайте не покриття, давайте саме з матеріалу почнемо. Тому заходимо в строїтельні матеріали. Тут ми можемо створити свою папочку, можемо не створювати, тобто навпаки не видаляти те, що є, створити своє. Давайте це буде називатися. Його можна назвати адміна, скопіювати. От. Давайте окей, ще раз. Сюди нажимаємо, папочка, пишемо так, вільний фасад, проєктний, теж нехай буде. Так, це у нас папка є. Все, тепер у нас будуть свої текстури в цій папці. Создать, давайте, буде на основі якогось елемента дублікат. Окей, щоб у нас був тут штриховки текстури. Чи буде у нас, наприклад, кирпич, давайте свою назву дамо. У нас буде цегла. Так, і буде у нас черепашник.
Так, є. Далі. Тут, в принципі, немає сенсу, тому що у нас діє. Ми можемо поставити, але у нас є графічна заміна. Ну, нехай буде, да. Так, тут у нас, давайте, темний, тут у нас буде отакий колір, подложка буде. І матеріал, зараз ми матеріал зробимо. Не матеріал, текстуру. Матеріал у нас вже є. Цегла, черепашник. Пріоритет пересічення, в принципі, нехай поки що залишається такий, потім подивимося. Окей? Все, у нас є матеріал, тепер створимо текстуру до цього матеріалу. Потім ще раз до нього зайдемо, до цього матеріалу. Так, тут у нас, я думаю, що теж треба створити якраз, давайте зайдемо сюди, скопіюємо, окей, заходимо сюди, матеріали, покриття, да? Нажимаємо на покриття, створити папочку, створимо таку папочку, Enter, все, тепер в цій папочці буде у нас створюватися якраз цей елемент. Так, у нас є якийсь кирпич. Давайте ми його, ну, наприклад, там будь-який такий буде. Значить, дублікат, окей, і його переносимо от сюди. Тут давайте ми його так напишемо окей, ще раз давайте в матеріали, скопіюємо це, щоб все було, ну, схожими або ідентичними назвами. Тут теж є, і тепер замінимо саму текстуру, яка, ну, запропонована, але вона нам не підходить. І так, завантажимо його, цю текстуру, яку нам потрібно з комп'ютера додати, вибираємо текстуру, відкрити. Вас переключає там до папочок, які входять в бібліотеку внутрішню. Тут ви нажимаєте на вложена бібліотека, і в вложеній бібліотеці вже є, вкладеній бібліотеці вже є наша текстура. Нажимаєте її, і отут вона замінюється, її прев'ю. Окей. Так, тут ставити, що вона якби схожа тобто її пропорція вона квадратна, тому ніяких різниць між розмірами по вертикалі, по горизонталі. Нажимаєте ОК. Все, і давайте ще раз. Значить, ми створили зараз текстуру, тепер на текстуру ми заходимо сюди, черепашник, і вибираємо всю нашу цеглу. Не цеглу, а ну, текстуру, та, яка буде відповідати. Нажимаємо ОК. Значить, як ми це зробимо? Ми перейдемо сюди, в редакцію нашого профілю, і тут виберемо саме той матеріал, який потрібен. Оцей. Все. Сохраніть. Переховано в 3D, і у нас є ця текстура. Ну, поки що залишимо, зрозуміло, що далі ми краще побачимо вже, коли у нас буде більший формат. То, до речі, можемо налаштувати, щоб і на розрізі теж ми це бачили, наприклад, саму текстуру. Ми заходимо в отображення моделі, і тут у нас є без затемнения, цветная штриховка без затемнения. Видим элементы то же самое. Штриховка текстури без затемнения. Нажимаємо ОК. Зараз воно трошки прозавантажиться, і ми бачимо саме цей результат. Щоб змінити масштаб цієї текстури, нам потрібно знайти ще раз в покриття. По-перше, можна змінити колір. Він у нас не такий. Щось таке у нас. Окей. І тут можемо змінити, наприклад, 3000 мм поставити текстуру, і вона трошки більше стане. Так, з цим зрозуміло. Тут, до речі, графічну заміну можна включити. Так, тепер з цим, в принципі, зрозуміло. Давайте перейдемо до наших карти видів. Це важливо. Значить, у нас все це можна видалити. Нам це не потрібно, будемо створювати свої карти видів. Значить, у нас є розріз. Можемо його додати, сохраніть текущий від. Можемо, давайте не від, а давайте з стеки почнемо. Значить, у нас буде, перше у нас буде, давайте, як там назвав я. Окей. Так, папочку створюємо. От. Планування буде у нас. Окей. Так, наступна папка у нас буде розрізи.
Так, тільки не так, а ні, видаляємо, на це нажимаємо, не на так само ж, така сама принцип ієрархічності. Так, не тут, а навпаки. Це скопіюємо. Ще раз теку. Ну, ладно. Так, 2 розрізи. Єсть. І так далі. Значить, створили, ну це у нас буде фасадний вид. Тут ми пишемо «Сохраніть текущий вид». Вибираємо все, в принципі, що у нас є. Поки що, якщо нам потрібно буде, змінимо графічні заміни, параметри модельного віда, поки що залишаємо, як повинно бути. Создать. Все, тепер у нас в папочці фасади у нас є розріз. Ми можемо його змінити. Це у нас буде, давайте, фасад. Так. Тепер давайте йдемо на планування. Давайте йдемо на планування. Чи давайте це у нас буде фасад. Фасад одмірний. Так. Є. А оцей, от, наприклад, з нашої хмари точок, це буде ще один фасад, на який ми можемо теж перемикатися, якщо нам буде потрібно. Створимо ще один, сохраніть текущий вид. Це у нас буде, так, тут все зберігається. Комбінація слоїв, саме перша комбінація слоїв, создать. Це у нас буде ще один. Значить, це у нас фасад. Хмара точок, нехай буде. І от коли ми перемикаємося, бачимо, що ми нічого не чіпаємо, тільки переключаємо саме в цьому місці. Це якраз ми і перемикаємо ці відові елементи. Так само ми зробимо і з плануванням. Значить, зараз вибираємо папочку, сохраніть текущий вид, і так само робимо тільки з планом. Те ж саме і тут. План одмірний, у нас без слою, да, і у нас тут перемикається, бачите, на комбінації слоїв. Перемикаємося на план хмароточок, у нас тут все змінюється. І так далі. Тобто всі елементи, які у нас тут присутні, ці налаштування, вони вже підв'язуються до певного нашого виду. Ну, поки що нам цього достатньо. Переходимо на фасад. Значить, давайте на хмароточок. І зараз будемо продовжувати. Давайте з цим елементом займемося. Все інше воно буде повторюватися. Тобто зробимо на прикладі цього, я поясню. На прикладі інших воно вже буде зрозуміло, тому ще раз повторюю, що воно повторюється. Да? Тобто у нас тут є ідентичні елементи.